Добрий день, шановні шестикласники. Ми починаємо з вами онлайн-урок. Тема нашого уроку сьогоднішнього – це процес різання та опилювання деталей виробу з тонколистового металу. І так, на сьогоднішня тема сьогоднішнього уроку – прийоми різання тонколистого ручного металу ручними ножницями. Що таке? Ми повинні ознайомитися з вами про що таке процес різання, будова ручних слюсарних ножиць і прийоми роботи з ними. І так, почнемо з того, що в мене в руках є в першу чергу тонколистий метал. Бачите, оце частина покривельного металу, нам треба зробити якийсь з нього виріб певний. Тобто, треба відрізати по певному малюнку чи рисунку. Значить, наносимо, де нам треба відрізати цей метал. Ми наносимо, щоб у нас рівненька різь була, ми наносимо риску. Далі беремо слюсарні ножниці для різання металу. Це ручний інструмент, бачите, він складається із леза. От я зараз вам покажу, бачите, леза, оцева частина, ручок. Тут на ручках є два кінцевих упори. От коли ми натискаємо до кінця, вони впираються для того, щоб не розбивали, не гнулися ручки. Закріплюється леза, два леза закріплюються за допомогою гвинта. І на лезах є дві різальні кромки. Бачите, ось одна з цієї сторони, друга з цієї сторони. Різальні кромки, як і в звичайних ножницях, вони розташовані таким чином, що одна одну перекриває. Значить, яким чином ми будемо з вами працювати з цими ножницями. І так, дивимося перше. Значить, бачите, ми зробили риску, нам треба відрізати частину цього металу. От. Натискаємо, бачите, у нас виходить рівний різ. Я продовжу трошки, бачите, різати, щоб ви побачили. Це, ось. Ну, доріжу вже до кінця. Бачите? І рівненька виходить відрізана кромка. Значить, ми відрізали частину металу для наших потреб, які нам потрібні. І так це самий простий процес. Значить, в даному випадку в мене метал до покрівельня досить тонкий, тому я вручну можу утримувати і ножниці, і метал, і вручну можу різати без всяких проблем. Ну, ручними ножницями можна різати метал, якщо це залізо, то це або сталь, це до 3 мм, якщо це алюміній, дюралюміній, або мідь, або якийсь інший кольоровий метал, то можна різати і навіть товщиною 3-4 мм безпроблемно. Значить, якщо метал товстіший, різати за допомогою ось таким чином нам буде незручно. Тому ми для різання товстішого металу використовуємо лещата. Яким чином ми працюємо? Ми затискаємо в лещата одну із ручок. Бачите, оце я буду показувати і робити це. Одну із ручок ми затискаємо в лещата, так, щоб вона знаходилася зручно. Чому це так робиться? Для того, щоб в нас був більш потужний ричаг для різання. Далі, бачите, у нас ножниці ходять нормально, тому ось таким чином я продовжую. О, натискаємо, поступальний рух вперед і відрізаємо метал. Чи зручно це? Напевно, так. Ось таким чином ми працюємо по різанню тонколистого металу. Які ще використовують інструменти або пристосування? Ну, якщо в нас метал товстіший, в промислових масштабах використовується спеціальний електростанок,
який називається гільйотина. Значить, там так само, принцип той же самий, різучі кромки, різуча частина, але вона досить потужна, велика, і під, за допомогою електродвигуна вона рухається і таким чином відрізається, запам'ятайте, не вирубується, а відрізається. Ми в даному випадку, тому що рубання металу у нас буде наслідуюча тема, рубання металу відбувається трошки іншим інструментом, в даному випадку ми ріжемо метал. І так, я вам показав один тип ножниць, є інший тип, це фігурні ножниці, ними можна різати тонкий метал, дрібний метал, ну, скажімо, алюмінію, банки для води і соків, з них можна робити різні вироби, але для того, щоб зробити, скажімо, в деяких випадках, банку треба розрізати на частини, вирівняти ці частини, а потім зробити з них виріб. Значить, за допомогою таких ножниць, якщо за допомогою попередніх ножниць дуже зручно різати прямі лінії, то за допомогою цих менших ножниць можна різати і кругові лінії. Чому? Тому що в них ріжуча частина набагато менша і вона поворотна, так скажемо так, нею легко повертати. І вирізати, скажімо, якщо нам треба вирізати кружок тонколистого металі, ми використовуємо такі ножниці з круговим цим. І так, на наступному уроці ми з вами практично, буде практично, ну вже коли ми закінчиться онлайн уроки, буде майстерні уроки, ви будете практично робити, будемо робити якийсь виріб. Ну, скоріше всього, це, мабуть, совочок із тонколистого металу. Значить, або ті вироби, які ви робили до цього і продовжите їх робити. Ну, будемо робити якісь там вкладки, ну, з ножницями ви обов'язково будете працювати. І ви в процесі роботи ознайомитеся далі цей. Значить, далі в мене буде завдання до вас слідуюче. Сторінка 78, підручник 6 класу. Значить, хто, в кого підручника немає, ну, 8 школа, всіх є підручники, бо я сам брав в школі, у вас є підручники 8, 9 класу, немає тільки 7 класу, 5, 6, 7 клас, всі є остальні. Значить, тому, значить, запам'ятайте, 9 параграф, ось він. Прочитайте, вчити не треба на пам'ять, а прочитайте, просто ознайомимося, що тут написано в параграфі, в цьому підручнику. От, тому в даному випадку тут 4 сторіночки. І в кінці параграфу є правила безпеки з роботою з ручними ножницями, тому ви їх уважненько прочитайте. Значить, і тут є лабораторна практична робота, бачите, яку ми вже будемо виконувати тут в класі під час вже роботи не вдома, а вже роботи в класі. Значить, на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє пояснення уроку. Прошу вас прочитати параграф, підготуватися, ну, бути обізнаними. Зрозуміли? На цьому до побачення. Здоров'я вам і успіхів!